Героїчний народе України, сьогодні 48-й день боротьби українського народу проти агресора та окупанта. Боротьби за нашу свободу, боротьби за нашу державу, боротьби за можливість жити на своїй землі. Завдяки героїзму українських військових були повністю звільнені 4 області, а країна та економіка можуть працювати для того, аби забезпечити нашу перемогу. На економічному, інформаційному, дипломатичному фронті робимо все, аби допомагати українському війську бити ворогів. Після початку повномасштабної війни уряд визначив 9 ключових напрямів роботи. Ми адаптуємо наші політики та стратегії, змінюємо правила, аби перезапустити економіку та забезпечити соціальну підтримку людям. Армія – ключовий пріоритет, тому минулого тижня додатково направили 33 мільярди гривень для Збройних сил України та додатково 1,5 мільярда гривень для Служби безпеки України. 19 мільярдів гривень підуть на закупівлю озброєння, 7 мільярдів гривень на ремонт техніки і озброєння також. 5 мільярдів гривень на закупівлю речового майна та засобів індивідуального захисту військовим, 1,3 мільярда гривень на оперативне забезпечення. Також зустрілись з керівництвом Європейського Союзу в Києві. Отримали опитувальник, який маємо заповнити, аби отримати статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Почали працювати над ним. Очікуємо, що такий статус Україна зможе отримати вже не пізніше червня цього року. Формалізували рішення про повне ембарго на імпорт товарів з Росії. Після повномасштабного вторгнення потік товарів зупинився і важливо було офіційно це закріпити. Підтримуємо наших людей на звільнених територіях. Виділили 1 мільярд гривень на першочергове відновлення інфраструктури у звільнених містах і селах Київської, Чернігівської, Сумської та Житомирської областей. Постійно надсилаємо гуманітарну допомогу, безкоштовні речі, медикаменти. Крім того, сьогодні на засіданні Кабінету міністрів України прийняли рішення про виділення додаткових 490 мільйонів гривень для базового відновлення та нормальної роботи дорожньої інфраструктури, в тому числі на звільнених територіях. У прифронтових містах продовжуємо роздавати безкоштовні продуктові набори. Держава закуповує продукти переважно в українських виробників, аби завантажити їх замовленнями. По більшості позицій закупили від 30 до 80% всього необхідного. Підтримуємо вимушених переселенців. Уже офіційно зареєструвалося 1 мільйон людей. Продовжили для них можливість подати заявку на програму щомісячних виплат до 30 квітня. Окремо сьогодні прийняли рішення про виділення 200 мільйонів гривень роботодавцям, які наймають працівників із числа вимушених переселенців. Мова йде про виплату 6,5 тисяч гривень за кожного нового працівника. За роз'ясненнями щодо отримання компенсації та працевлаштування переміщених осіб вже звернулось понад 5 тисяч роботодавців. Успішно завершили опалювальний сезон. 9 мільярдів кубів газу у сховищах, 1 мільйон тонн вугілля на складах. Починаємо підготовку до наступного опалювального сезону. В усіх областях, крім Луганської, почали посівну кампанію. Допомагаємо аграріям, надали їм пільгове фінансування вже на 3,5 мільярда гривень. На сьогоднішньому засіданні уряду прийняли рішення щодо максимального спрощення реєстрації сільгосптехніки. Робимо це для того, аби посівна та роботи в полі ніде не зупинялись та не затримувались. Додатково виділили сьогодні 2,3 мільярда гривень на програму 579. Цю програму ми також переформатували. Тепер кожен підприємець може отримати кредит під 0% в розмірі до 60 мільйонів гривень. Відсотки перед банком сплатить держава. Перезапуск та відновлення роботи бізнесу – необхідна умова стійкості нашої економіки, тому допомагаємо. І наостанок. Щодо програми релокації бізнесу, вже понад 250 виробничих підприємств за підтримки держави були переміщені в інші області. З них 121 підприємство вже повністю функціонує на новому місці, інші знаходяться в процесі переміщення.
Ще 430 виробництв очікують своєї черги на переміщення. Ми вдячні всім і кожному, хто продовжує працювати, хто платить податки, хто підтримує український бізнес, хто допомагає нашим військовим. Разом ми сильні і тільки разом переможемо ворогів. Слава українцям, слава Україні!